вас багато є наших дітей, і всі такі краще. І цвіти принесли. Дякую за цвіти, вам даю образок. На пам'ять. Вітай нам і вітай. Хочемо всі діти враз. У навіть пісні серце б'є і радісний звук несе. А парафіанну звича звону співає тобі водико антифону. Ми, найнуловші парафіани, прийшли з квітами, отче наш, нам даний Богом у цей час. Нам, діточкам, відчівське серце дай і благослови добро. На доказ нашої любови прийми цей привіт. Здоров'ю і щастю прожий нам много-много літ. Дуже дякую за довгий вірш, за цвіти дякую, і за усмішку таку солодку. І всі відважні, нічого не боїтеся, о, дякую. Високо прос, священний владико, з великою радістю прийняв ми вістку, що прос, священний владико, заостить в порогу нашої церкви. Тішимось тим більше, що вже другий раз маємо нагоду бачити рідного владику і брати участь в архієрейській службі Божій. Імені громадки дітей, вітаю вас, просвященний владико, і дякую за це, що ми моріжні, важних занять, прибули ви до нас. Будемо просити Пресвяту Богородицю, щоб своїм омофором охороняла та скріпляла ваші сили ще на довгі літа праці для добра нашої церкви і народу. Дякую. Найважніша справа для мене – то ви. Я нині приїхав. А празник нині Покрова Пресвятої Богородиці. Йдемо гарно, красно святкувати. Де ж ви стільки цвітів набрали? То в Італії дорогі, великі гроші коштують. Просвященний Владико, це вдруге в нашій Ожнінській святині засяяло світло великого торжества, яке ми є ваше відвідини. То дозвольте зложити вашій величності щирий привіт в імені української молоді нашої станиці. Ваші відвідини є великою подією в нашому житті. Завдяки ним ми тісніше з'єднуємось, поглиблюємо нашу віру, набираємо відваги відвертому визнаванню віри у рідному обряду. Наші молоді душі формує і провадить наша церква, котрої великим провідником і сином є владика. Ми вдячні і горді з ваших відвідин. Дякуємо за вашу присутність, яка скріпляє наші серця, помагає поборювати страх, наші комплекси почуття меншовартості. Віримо, що ваші відвідини поможуть довершувати вірності нашої рідної церкви і народу. Хочемо на міру наших можливостей гідно з повнотою віри привітати надходяче нове тисячліття хрещення Русі України. Надіємось, що може тоді будемо могли привітати нашого владику, який вже буде на стало з нами в Русі, а може й не тільки. Хочемо зберегти і продовжувати віру, мову і культуру, передану нашими батьками. І хоч помагають в цьому гребно наші священики і сестри, то все-таки маємо свідомість, що це завдання не є легким. Вимагає багато зусилля, витривалості і праці. Тому просимо вашого архієрейського благословення, щоб скріплені ним ми сміливо творили наше краще майбутнє. За охотою для багатьох з нас нехай будуть ці свячення, яких владика буде уділати молодому юнакові, який для чого кращого майбутнього нашої церкви хоче посвятити все, цілого себе, всі свої сили священичій службі. Дякуючи за ваше благословення, просимо Всевишнього про численні ласки для вас і опіку Матері Божої.
Składaję mu w ciemu na Maryni i choriacze modlitwy naszych młodych serdeci, szczob wy, Władyko i Baćku, uspiszno prowadziły naszą cerkwę i narod i wkazywały psim młodym dobru dorobu uczestnego życia. Dziękuję dużo. Дякую. Тішуся, що ви знаєте, чиї ви сини і яких батьків, і що нам допомагаєте, бо ви так багато сказали добрих слів, що мені відійме половину проповіді. Я вам дуже дякую за поміч, що ви нам допомагаєте. В імені Ольштинської станиці бажаємо висловити велику радість, що з чого то вже вдруге. Тут ті святині, не наші, але нам доступні, можемо вітати високопреосвященішого владику. Пригадуємо, коли не було тут ще це наших церков, як наші дорогенькі батьки по приході з костела молили гарячо ще в домашніх куточках, виспівували з прихованих молитовників утрині та різні церковні пісні. Був це доказ, що вислухання служби Божої в іншому обрязі не виповняло в цілості їх душі. Вони хотіли славити Бога в своєму рідному обрязі і цю любов до рідного передали нам. Думаю, що їх молитвам, їх жертві завдячуємо це, що можемо сьогодні молитися в цьому нашому рідному обрязі і маємо щастя витати сьогодні знову нашого владику. Радіємо, що їх молитви, труди, змагання вінчаються сьогодні такою піднесеною силою. Ця зустріч з вами є для нас великим пережиттям, а також зобов'язанням до ще більшої вірності нашій церкві, до переказування рідної культури нашим дітям і внукам. Одночасно ми є свідомі, що в наших обставинах це непросте завдання. Тому просимо, Владико, благословіть нам в трудах нашого батьківського життя. Благословіть в нелегкій ділі виховання наших дітей, нашої любої молоді, яка, на жаль, з декотрих родин відходить в чуже, бо там знаходить вигіднішу дорогу життя. Благословіть нам, Владико, щоб ми зуміли передати нашим нащадкам скарб святої віри, защепити любов до Бога, церкви, рідного обряду, хоча в такій мірі, як це зуміли зробити утруджені тяжкою працею хліборобів і, може, не менш освічені наші батьки, може, менш освічені. Благословіть, щоб Бог допоміг нам в цьому великому ділі. Ваші відвідини серед наших громад, наших вірних, додають нам сил і дуже нам в цьому допомагають. Тому будемо молити Всевишнього, щоб дарив вас, Владико, добрим здоров'ям і силам, щоб могли ви відвідувати ще більше наших вірних, нести їм слово віри, кріпити надію, відносити на душі, щоб так скріплені і з'єднані могли ми всі з гідністю перейти поріг другого тисячоліття нашого християнства. Дякую за ваші слова і за те, що ви витримали мужу та йдемо, так як той колись народ Божий, через пустиню наразі до вічної батьківщини в небі і до нашої. Але Бог нам помагав. І тому приймав у вас віру, обліч, який нам сам Господь Бог дав через святе хрещення в тому тисячолітті. Тому йдім далі тою дорогою і свідомості, що рука Божа є з нами. А я тішуся, що по 40 роках зустрічаю тут не тільки одних людей, але зустрічаю цілий народ,
який зберігає святу католицьку віру і любить свій народ. Боже, насади десницю твою,
Владыко, помянемя Владыко Thank you.
со всеми святыми помянуше сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Thank you.
Thank you.
Świętego Ducha, budy znosimy chwały. Thank you.
Aha.
Oh.
достояние Твое. Слава благодарение и поклонение Его славим, Отцу и Сыну и Святому.
владиками цієї варвінської землі, з духовенством, можемо так прославляти Божу Матку. Потішуся ще більше тим, що мали ми на святій літургії також свячення одного з нас на д'якона Христової Церкви, щоб він, як колись святий та мучений Степан, сповняв діяконську службу. Бо ті молитві ми чули, молитві, що житали мій над його головою, що сам Господь Ісус Христос сповняв діяконську службу. Тоді, коли своїм апостолам мив ноги на тайній вечері, і коли їм сказав, так, як я чиню вам, і ви другим чиніть, і ви маєте одні одну вмивати ноги. Ця хвилина нині переносить нас до Єрусалиму, як громада в Єрусалимі зросла. І почались нарікання між тими, які погодили з Греки, на тих, що були з євреїв, що вони є занедбані в службі, у служінні, що не мають тої допомоги, якої потребують. Отож, апостоли зійшлися і сказали, нам не можна залишити проповіді Божого Слова і служити трапезу. А ви, тут зібрані, виберіть з собою чимох мужів. А на тих вибраних ми положимо наші руки. Вибрали вони Степана, мужа віри і Духа Святого. І з ним Прохора і Іванова, і Пімена, і Николая Пришельця, кажеться з Антіохії. І апостоли положили руки на них, вони стали першими дяконами Церкви Христової. Так і ми сьогодні на того, кого Церква Божа вибрала, на тому, що приготовився молитвою і наукою, і великим страхом.
Ale tylko na przechodowy czas, co na dwa dni, bo zbogi będzie postawiony na świeszczenka, będzie wyprawdany w służbę Bożą, będzie propowiedzony Boże Słowo, będzie udzielany nam święty tajemnic, będzie was prowadzić w waszym życiu, від полиськи аж до гори. О, який ласкавий Господь! О, яка добра мати церква, що дбає про своїх дітей! О, яка щаслива громада, що в часі відвідана архієрея привела сюди одного з своїх синів і жертвувала Богові на службу. Тому я дуже вдячний Божому за ласкавому поведінню і Божій безконечній любові, за той вияв свого милосердя до нас в наших часах, тут у вашій громаді, в часі таких великих потреб. Я вдячний Богу і людям, передусім родичам того нового діякона, який там мій в церкві. Вдячний я його мамі, що його виховувала від колись, бо якби вона його була добре не вихована, то був би я сьогодні не поклав би його голову мої в руку. Але тому, що він мав добре виховання в родині, а вітав у семінарі з боку отців настоятелів, отців духовних, то сьогодні він приходить, щоб обняти в церкві Божий кров'ю, щоб бути помічником єпископа, помічником священників, пресвітерів, щоб сповнити діло служби Христової. На вічне спасення, що то може після тисяч навіть душ. Нехай також ім'я Господнє буде благословене сьогодні і навіки, і нехай вся велика радісна хвилина залишиться даром для вас усіх тут зібраних на ціле ваше життя. Ви так достойні, так зворушливо, так щиро і сердечно прийняли тут свого архієрея, що я можу тільки висловити в зворушенні мої для вас слова подяки, але не можу вам виявити того всього, що буде все в моєму серці, коли я дивлюся на ваші солодкі, як вони ще маленькі, а мають вже ту Божу мудрість, знають, що казати, як говорити. Щось як той 12-літній Ісус в Єрусалимській святині, коли відповідав книжникам на їх запити і сказав до своїх родичів, чи не знаєте ви, що мені треба бути в домі мого Отця? Власне, і діти є в домі Отця. Їх молитва така сильна, що Господь не може її не виконати. Господь мусить задля тої молитви і дочок сповнити всі наші добрі бажання. Бажання, що не вражають ані Бога, ані ближнього тяжкими гріхами. Певно, немає ще того, хоч би один день, де він жив на світі, а
Jak i każdy sam Bóg, bądź ty święty, bo ja nie święty. Tomu ty słowa i ja wysłowni moją wdzięczność dla was, moje drogie i drogie i serce, i wysłowni moją wdzięczność dla tut zibranych władzych, którzy szli serce władzych, z jej kupaki i warunia, i skazali im te ich mowy, żeby oni zrozumieli naszą wdzięczność, bo wdzięczność to jest wielka czystota i do niej my przyjdziemy wdzięczni. Wdzięczni za te, że oni przyjmują was i nas tu u swoich porogach. Pewno, oni także nie mogą jeszcze czego zrobić, ale dają nam świątyni, jaki może dać. Ми відправляємо в них наші рідні богослужби. Я сердечно дякую найдостойнішим ксьонцям біскупам з ним і духовенству тієї церкви, міста Польщі і других міст за їх сердечність, за їх братерську допомогу. Для люду Божего, самого та й ойчисту, але має ще свої потреби, є влащіння на тій дорозі до ошлюбнення тієї пелноти пощини, прийняту до еклезії, що там мав свої мовчок, мав згодні з традицією вже тисяч років. Бо в такій традиції отримав Євангелію Святу і Йому, а може ще перед тим, за Цириля і Методея. Отож, дякую за то велике зрозуміння, що та громада достає від Кощола місцевого, Екклезія Локалис, Фонкорус, і то ще сердечно, так робить поклав наш, ще наш, як робить чувств і вєру. Мовить ще у ксьонцях мудрості, вже братер ві адмівату, а братре квазі чіві та сіру. Вже можемо ідуть нашу роботу, маємо спомогу з вашої сторони в наших ніяких людських і навіть не до чесних, навіть не святових, а й в наших вічних справах, або в єдину маємо на потребу. То слави Божу, то збавіння нашої душі. Я тими слови бажаю сердечним ойцем біскупом і всім братом, духовним, дієцезі, семінарі, разом з ними, законником, що законом. Сердечно дякую. Приношу вам благодарю на цей день. Крім моїх молитв, крім того запевнення великої до вас любові, благословення Святого Отця, Вселенського Архієрея, нашого батька, батьківські християни, що певно свій народ польський має особливо серце, але дивним дивом, має він в своєму серці також наш народ, промовляє до нього його рідною мовою, навіть відправляв в нашому обняті і службу Божу і радо ще відправить, провадить нас до тисячоліття, тобто до святкування такої великої події, яка відбулася в
Jak umówiłem o zbyciu, że wy będę uczestniczyć i mogę odpowiadać na te słowa w waszym sercu, to co ж можемо більше мати? Які і так можемо мати більше слева? Маємо велику ласку, ту ласку, за яку тільки Христом на місці і на землі, і самому Богу ми повинні дякувати і ми дякуємо невисловлюємо нашу найбільшу вдячність за те, що Боже проведіння нам ще мало опікується і нас поховає. Я тішуся, що ваші ці духовні так ревно працюють. Їх є не забагато, урощіння велике, але вони для вас посвячують усі свої сили, тому я вдячний нам цим духовним за їх то служіння на церкві Божої для свого народу. Я не перестаю дякувати Богу і за сестер, що є тут, в Польщі, бо вони несуть великий тягар духовної, душпастирської праці. І дякую Богу, що кожне серце молоді вийшло тепер недавно від вас. Прошу Бога, щоб помножив їх ряди і ви спомагаєте їх покликання. Нехай ваші вдови, наші дівчата не бояться піти до згромадження сестер. Наші ті покинули дещо. Але Ісус Христос сказав, хто покине батька і матку, брата і сестру, навіть села, той стократно прийме і матиме вічне життя. Ніхто більшої ласки не має тут на світі, як ласку покликання до духовного стану, до закону, до нашого стану.
чи ще слава Богу, перелічні Галепинщині, щоб ми створили ту сильну громаду, об'єднану під одним пастором Святим Отцем в Римі, який вам напевно дасть також вашу духовну опіку, а видите самі, що запір на прийде, то вже третій раз я до вас приїхав і тішуся, дякую Богу, що це сталося. Я свідомий того, що я довго не зможу вас вести, бо такий вік людини, така доля людини, маємо мені йти до Господа. Але я певний, що завдя тих терпінь ваших готов і того засіяного зерна, що тут одного дня також прийде те, чого ми всі бажаємо. Але ми просимо Бога всемогутнього, щоб для церкви нашої посилав святих священників, але особливо, щоб посилав святих і великих архієреїв, так як ми мали впродовж нашої історії. Бо вони мусять бути не тільки досконалі, але вміти удосконалювати своїх братів і сестер. І мусять сказати покорі перед Богом і перед вами, я і Христос, як казав Святий Августин, але з вами я християнин. Єпископ, то є був, як і завданий. А бути християнином – це бути один з вас і мати від вас і поміч, і молитву, і підтримку. Тому то я у надії на ту Божу поміч, поміч Пресвятої Богородиці, що вам в цей день прощаюся з вами, поїду далі ще до шпастицтва, щоб відвідати наших вірних, братів і сестер, а до вас тут залишиться, бо серце, бо не зможу забути ваших віточок. Зрештою, добрий отець, право славу вишуїти зі мною з Риму, він то що треба вмів, як я вернуся до того. Як вони тут співали, як вони продали разом з владиками з Польщина і все стільки достойних осіб, які тут були. О, то буде також на мене ще велика радість, але і гірка на вас, щоб вас любити, щоб бути серед вас серцем і душею. Мужчиного серця ще раз і ще раз так світло Господу разом з собою Владимиром, тут присутні вони також можуть мені вас благословити, бо вони будуть, як я відвіду, вони будуть далі з вами опікуватися. І вони вас будуть також потішати, а ви в ваших клопотах, в ваших бідах заступайте до того доброго Владимира, що тут є. Він вам і те, і я вам у своїй хаті, і до вам і нам свої ліжко, і я вам безпати. То я дуже вам всім дякую і з чирого серця вас благословлю.
jedności z nami wszystkimi, którzy umiemy rzeczywistość naszego czasu i naszego ojczyznego. Chciałbym Cię zapytać, drogi księże, bardzo biskupie, żebyśmy się bardzo starali o to, żebyśmy byli chrześcijanami wszyscy, nie z nas, ale z tego życia, w którym trzeba dawać najtrudniejsze świadectwo, bo świadectwo wiarygodności. Świadectwo jasne, czytelne, że naprawdę musimy się Ewangelii nasycać. Na pewno, kiedy jest to do zrobienia, ale jest w nas ta dobra wola, żebyśmy byli wszyscy wiarygodnymi świadkami Chrystusa i cieszyli się z tej inności Bożą, która powraca. Bo w tej właśnie mozaice, raz jeszcze określę, ten nasz stan, bo tym najbardziej darmym dla chrześcijaństwa obrazem jest całe piękno. Niech to piękno będzie również dla nas piękno tej wierności i tej wierności Ewangelii Jezusa Chrystusa. Nasza miłość, nasze starania w tym kierunku i o tym zapewniamy się nasz kochany księża biskupie, a w Twojej osobie Ojca Świętego Jana Pawła II. Thank you.
twarzy, znowu stało mu diabłu Wilhelmowi i wciągnął w milną klęć monrodni, co twory Gospodzie mnogi i błagi. Thank you.
Ojcze nasz. Дякую, дякую, дякую. Гарно вивчили співати, маєте гарні голоси. То співайте гарненько в школі, вдома і в церкві. Дуже ми всі нині щасливі. Як я щасливий, то які то щасливі ваші родичі нині, коли вас так послухали, почули, як ви співаєте. Але не тільки ви, там є багато семінаристів, семінарії. Вони добре слухали, як ви співаєте. До побачення, слава Ісусу Христу. Слава навіки. Здорово, там Влад. Thank you.